Чи варто казати, що в нас в Олександрії вертеп не є традицією? На жаль. В Україні вертеп відомий з 17 століття. Театралізоване дійство з зіркою та водінням кози, що під Новий рік починалося від свята коляди, щедрого вечора, закінчувалось молитвами. Для вертепу писали сценарій «Вертепна драма». Художній твір, що складається з двох частин – різдвяної драми і приєднаної до неї історично-побутової інтермедії. Перша частина – свята, більш-менш стійка. Воскресіння богині сонця коляди, що перекладалась на козу, на честь повороту сонця на весну. Друга – народна, змінюється залежно від місцевого історичного періоду. Святкування Маланки походить із стародавнього дохристиянського звичаю. Маланка вода приходить на щедрий вечір разом із Василем місяцем, сповістити господарів про наступні урочистості та справити гостини, які в народі так і називаються – гостини Маланки. В українській народній традиції дохристиянські та християнські обряди об'єдналися у свято Маланки. Зазвичай участь у водінні вертепу брали молоді, хлопці та дівчата. Вони вважалися душами померлих, добрими та злими духами. Тому акторів щедро пригощали, щоб пращури гарно відсвяткували на тому боці. Вертепна драма освічує. Вона показує людям нашу історію, викарбовує в нашій свідомості елементи нашої первозданної ідентичності, розкриває наші автентичність, традиції, етніку. Усе це зводилося до однієї крапки – до християнські часи, козаччина, війна, освіта, релігійна складова нашої нації. У вертеп завжди додавали сучасну історію та актуальні події. Вже з 18 століття вертеп і всеукраїнське почало репресуватися московською владою. Видавався ряд циркулярів та указів про заборону українського слова, релігії, театру та культури загалом. Після чергового кровавого перевороту 1917 року атеїстичний радянський режим жорстоко переслідував релігію і пов'язані з нею елементи української культури. А з 1930-х років, після Голодомору, традиція різдвяних вертепів була практично ліквідована. Єдиним осередком нашої культурної спадщини став захід України. Хто ми? Звичайні люди. Неформали, так нас прозвали. Художники, музиканти, письменники, прогресивна молодь нашої країни. Чому ми цим займаємось? Тому що болить. Бо вже декілька століть донині нашу культуру намагаються придушити. Бо завдяки тим клятим рашистам люди й досі не знають наших традицій та мови. Тому що без культури немає такого поняття, як Україна. Що таке держава без культури, традицій, мови? Всього лише видимість. Ось вже 3 роки ми відроджуємо наші традиції в Олександрії. А знаєте, як хочеться? Щоб ось так, йдеш по вулиці. А назустріч тобі йде вертеп. Молодь в яскравих костюмах з піснею несуть у собі традицію, нашу культуру. І зірка освітлює майбутнє. Щоб аж волосся дибке, коли вже не треба відроджувати, а жити. Далеко до вас ідемо. Ми звістку радісно до вас несемо. Ні, не те, що ви подумали. Перемога уже скоро. А поки ми хочемо почати вертеп. Тож, дозвольте, будь ласка, шановне панство, заспівати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, порядуйся, земле, син Божий, народився, заселяйте столи, та сердили мами, радуйся, порядуйся, земле, син Божий, народився. Так летить калачі, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ха-ха-ха, крінжова справа, д'яволицина, ну себто моя забава. Починаємо аукціон. В мене лот російського походження, ну, чмоня он. Я на обучение здесь, я не знал. Не знал? Він не знав.
Уявляєте, в заставу хочу грошенята, цигарки, горілку, солодощі і донати. Ну, а ще можна чмоні копняка дати. Не бійтеся, гумано маємо подушечку. Так, чмоня все хапає, все в мішок, а далі я поверну чмоню до дверки. Я знаю, сюди в бутик нельзя заходити, дітки босяком. А він оце ж вже з Росії не знає. Згинь, нечиста сила світу цього. Ми без тебе тут норм скусили. Норм тусили, нечиста сила, щоб без мене підробили. Танки я возила, гуманітарку возила, а зараз продаю козу. Крутезну, файну дерезу. Коза це вміє готувати, брати, вишивати, малювати, з дітьми грати, а ще коза. Що? Вміє майкати, це ми знаємо. А що ще? А ще вона вміє танцювати. Тож прошу оплесками козу вітати. Щось не чую оплесків, тільки смерть плескає. Та ще не чую. Ну добре, вмовили. Коза все. Зеркоє, Горе, журба, вертега, розпач, жахіття. О, знову праця висота. Заберу тебе, душа. Заберу. Заберу. Ай, Жива! Яке справжнє диво. Ну тож ми теж чекаємо на диво і хочемо вам побажати в прийдешньому році. Хай в вашому домі буде мир, тепло, павербанки і бабло. мирне небо й мощне ПВО. І щоб рашистів більше не було. Слава цій містині, слава батьківщині, Слава! Слава Україні! Будемо разом щедрика співати та й будемо потрошечку тікати. Дякую вам! Дякую! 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 Це моя чмоня. Дякуємо взаємно. Молодці, молодці, молодці. Давай ручку, мама. Загубилася коза. Загубилася пішли. коза. Загубилася. Козу забули, ти знаєш? Коза! Молодець. Дякую вам. Можна, вставай. Та, будь ласка, ми заходимо, ми так фотографували. Сьома, йди. Я диви, яка коса. А, ясно. Але ми вже готуємо. Скільки у вас людей? Дякую. Так, зараз я забуду після колону того хлопця. Там ноги. Ще. Все. Так, чи з динамікою у нас погано? Просто. Давай, давайте ще раз. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Є.